Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І наразі ми говоримо про таке. Нові сервіси в додатку «Дія», які нові послуги запускають, сьогодні нам розкаже заступник голови Дніпропетровської ОВА Іван Начовний. Іване, вітаємо вас. Вітаю вас. Тож, розповідайте, вже вони працюють, 10 нових додатків. Що вони передбачають? Що тепер можна зробити в «Дії»? Ну так, ось знаєте, що декілька днів тому буквально відбулася нова презентація нових можливостей застосунку «Дії» і порталу «Дія», і ми з вами отримали ще більше можливостей, ще більше спроможності наших громадян, да, і навіть попри війну, що відбувається у нас в державі, да, цифрова розбудова держави відбувається, ну, все швидкими темпами. Да. І от наразі на останній презентації ми презентували останні здобутки застосунку «Дія» і саме те, що всі дуже-дуже довго чекали. Да? Тому що ще на «Дія» саміті у лютому була презентація нових можливостей, але війна внесла свої корективи і не встигли доробити те, що планувалося. Да? І от нещодавно у нас запрацювала, головне, це англійська версія документів «Дії». Да? Це дуже зручний інструмент для всіх наших громадян, що наразі перебувають за кордоном, да, і їм там треба спілкуватися, їм треба показувати, давати ознайомлюватися з документами. І от це дуже така зручна можливість для всіх наших громадян, що перебувають за кордоном, показати свої документи, які вже будуть перекладені на англійську мову. Також хочемо зазначити, що водійське посвідчення, воно вже у нас відповідала стандартам європейським, да, але на ньому з'явився міжнародний штрих-код, який допомагає поліції різних європейських стран, да, верифікувати це посвідчення вже в своїх обладнанні, в своєму застосунку та в своїх додатках, що вони використовують у своїй роботі. Да. Також в нас з'явилося пенсійне посвідчення застосунку «Дія», да, один з головних документів українців, да, і от навіть люди вже, які досягли пенсійного віку, вони можуть не носити з собою пластик і верифікуватися за допомогою смартфону, да, і показувати додаток «Дія». Хочу зазначити, що в застосунку «Дія» з'явилося пенсійне посвідчення, яке видано після 2014 року, саме тоді, коли відбулася перехід на пластик, да, і люди, що мають досі паперові книжечки, да, вони повинні звернутися до найближчого пенсійного фонду відділення, да, та обміняти свої паперці на пластик, який вже автоматично підтягнеться в «Дію». Да. Тож пенсійне посвідчення з віком для жінок 50 років, для чоловіків 60 років, воно автоматично підтягується в «Дію», як я вже зазначив. А спеціальне пенсійне посвідчення, такі як там по інвалідності, да, по втраті годувальника та інші, їх треба самостійно підвантажувати в «Дію», да, додати документ, відсканувати, внести відповідні поля, і це посвідчення, воно до вас підтягнеться і буде у вас застосовано. От. Також хочемо зазначити, що нарешті запрацювала одна з головних функцій – це шерінг авто в «Дії». От, він починав працювати в лютому місяці, потім реєстр були закриті на час війни, да, наразі реєстр відновили роботу, закінчився бета-тест, в якому прийняло багато тисяч українців участь, і від нещодавно запрацювала повністю цей, скажімо так, ця послуга, да, яка дозволяє нашим громадянам на правовій підставі користуватися транспортним засобом, який їм дозволяє власник цього транспортного засобу. Тобто для цього просто необхідно зайти за застосунок «Дія», да, і зробити запит на транспортний засіб для того користувача, який має техпаспорт і який є власником транспортного засобу у себе. Да. Йому приходить запит на цей транспортний засіб, він його погоджує або вказує, якщо він є ініціатором, вказує того користувача, якому він хоче надати цю можливість, і сервісний центр МВС протягом буквально 10 хвилин підписує ці заяви, надає дозвіл і у користувача належного, да, це таке вираз, з'являється техпаспорт транспортного засобу, який йому пошерили, да, і таким шерінг автотранспортного засобу. Таким чином, дуже багато є випадків, коли люди виїжджали за кордон, автівки бросали з собою, забирали документи техпаспорт на автівку, да, і потім там або чоловік, або дружина не могли скористуватися цим транспортним засобом, тому що немає документів, да. І от наразі така можливість додає саме можливість користуватися транспортним засобом навіть без наявності пластику техпаспорту на цей транспортний засіб. Да? І людина може їздити, показувати за застосунку «Дія» техпаспорт і все, не мати ніяких проблем, законно користуватися тим чи іншим транспортним засобом, який йому поширений за застосунку «Дія». Це дуже зручна
можливість, да, і ми сподіваємося, що багато українців її скористуються. А що відомо, чи вже запрацював, власне, дозвіл на виїзд дитини за кордон, така послуга? Так, це послуга, вона наразі, якби, проходить там фінальної стадії вже апробації, да, вона запускається. Це так звана послуга з пакету Е-нотаріат, да, вона перша, яка проходить тестування, яка запускається, вона дозволить людям значно спростити виїзд дитини за кордон, тому що ми з вами розуміємо, да, що ми ще такий, у нас пережиток пострадянщини, да, коли потрібно йти до нотаріуса, оформити цей паперець, да, потім він десь губиться, потім його постійно потрібно оновлювати, це зайвий час, зайві кошти. А таким чином ми приєднуємося до європейської спільноти, яка вже давно, да, використовує електронні версії цих документів, да, які можна підвантажити сайтом, у нас це буде застосунок, да, і таким чином заповнити необхідні поля і отримати цей дозвіл, вже не відбуваючись фізично, там, ходити до, не потрібно ходити до нотаріуса, ставати чергу чи сплачувати там послуги нотаріуса. Іпотека через Дію. Давайте детальніше розкажемо, як воно вже працює, чи працює. Ні, воно не працює. Ще воно не працює. Це така глобальна ідея, да, для того, щоб нашим громадянам спростити відвідування і надання погоджень, да, різноманітних банків, для того, щоб людина мала отримати можливість в єдиному місці, да, скажімо так, зрозуміти, чи має вона можливість, чи підходить вона під різноманітні, да, условия банку. От. І таким чином іпотека – це те, що є, має продовження від програми президента «Доступна іпотека для наших людей». Да. І саме через Дію буде збиратися дані і верифікуватися те, що може чи не може людина зраховувати на цю програму. Да. І таким чином людині не потрібно буде ходити по різних банках, да, вишукувати деякі пакети документів, деякі можливості необхідно їй там зібрати для того, щоб зрозуміти, потягне чи не потягне, да, або надасть банк дозвіл чи надасть. Вона просто за допомогою там пари кліків, да, формує цю послугу за стосунку Дія, і їй вже система автоматично підказує, да, що от вам можна буде звернутися до такого-то банку, да, там, і там, отримати такі-то там, умови, да, або необхідно задовольнити такі-то вимоги. Наразі ця послуга ще не працює, вона, як нещодавно, теж самий шарить документів діє на стадії випробування, да, апробації, але ми сподіваємося, що найближчим часом, в наступному релізі, да, там, нових різноманітних послуг дії, вона буде доступна. Також тепер свою особу можуть підтвердити іноземці. Так, вона запрацювала. Є посадка для постійного місця проживання підтвердження. Це дуже зручна послуга для всіх іноземців, що перебувають на території, законно на території нашої держави, тому що вони можуть тепер цю посвідку підтягнути собі за стосунок Дії, да, і таким чином вже користуватися за стосунком Дії на якості українці, да, маючи там вже офіційний документ української влади, да, тобто наш внутрішній документ. І за допомогою цього документу вони вже можуть отримувати ті чи інші послуги на території нашої держави, просто пред'явивши це в електронному застосунку. Також хочемо зазначити, що от нещодавно у нас велись перемовини там з польськими нашими друзями, да, от наразі відбулася з естонськими друзями, і наша версія застосунку, наша версія документів, там, техпаспорту, водійських прав, вони будуть автоматично вже підтягуватися в польський застосунок, в них є аналог Дії, да, там, і туди будуть підтягуватися наші українські права, український техпаспорт. Таким чином, це такий міждержавний шерінг документів може запрацювати, він запрацює, да, от буквально найближчим часом, і це також буде дуже зручно, тому що наші там люди, що перебувають в Польщі, вони можуть поставити вже польський застосунок, і туди їм підтягнуться їх українські права та техпаспорт. А в майбутньому і інші види документів. Це також та можливість, що дає нам оця, це спілкування з нашими друзями з іноземних країн, з іншими країнами. Друзі, щодо інших країн, то багато хто був за кордоном, розказує, що там насправді багато де немає такого класного додатку, як Дія, такої цифровізації. Так. Це от, в цьому Україна унікальна. Так, от дуже багато в мене друзів повертається саме звідти, да, або переїжджали туди в перші дні війни, да, і вони кажуть, що, ну, насправді Україна у нас є центром Європи.
Да, і наші цифрові перетворення, наш цифровий розвиток, наша зручність, да, сервіс та можливості, що надаються нашою державою та іншими нашими там установами, вони на декілька голів вище, ніж у наших сусідів. Да, тому що ну, навіть ми от з вами, наприклад, там забули, що таке поштовий зв'язок. Да? Тобто поштове відділення, паперові листи, це, мабуть, тільки от державні органи, там це ще декілька користуються. В них же, наприклад, там, в той же самий Німеччині, це головний напрямок спілкування між установами та вами. Да? От, це для наших людей там дуже незрозуміло і незручно. Да? Те ж саме застосунок дії, от, там, наразі там, в мене там всі паспорта, техпаспорта, да, там водійські посвідчення є. Я можу свого взагалі не брати ніяких папірців, да? Там їздити територію нашої області, да, на вимогу там поліцейських на блокпостах пред'являти це застосунок дії, і жодних питань не виникає. Да, там покажіть, будь ласка, там паперові версії ваших документів. Подивилися, все там. Якщо треба, там QR-код показали, верифікували дані і поїхали. Да. В інших державах трошки не так. Да. І ми сподіваємося, що саме ці здобутки, саме ці цифрові перетворення, що є в нашій державі, вони спонукають наших братні, наші народи, наших сусідів. Да, якби йти в ногу вже за нами, не ми за ними, а за нами, да, і прийняти на себе цю відповідальність і ці можливості. Як вже казав, да, і Польща, і з Естонією ми спілкуємося. От Естонія хоче зробити аналог на базі нашої дії, да, аналог такого ж застосунку в себе. Тобто в них буде своя дія, да, от, на базі нашого. Це каже про те, що оці перетворення, вони дуже зручні, вони корисні, да, і вони, головне, що вони, на них є попит. Великий попит у населення, а це, ну, головний, як ми кажуть, головний фідбек. Да? Якщо застосунком користуються, да, то значить він потрібен. Якщо б він був не потрібен, ніби не користувалися. Ми з вами знаємо дуже багато прикладів цього. Скажіть, будь ласка, а власне, от ви казали, що до нотаріальних документів з QR-кодом, можна детальніше, які ще документи можна так, зробити? Дивіться, да, є нова можливість з'явиться в нотаріату. Це на нотаріальних документах з'явиться QR-код, який дозволить вам верифікувати подлінність, да, цього документу. Тому що ми з вами зрозуміємо, що є випадки, коли так звані чорні нотаріуси, да, підробляють документи, є випадки зловживань порізних документів. І от саме є нотаріат направлений на те, щоб виправити ці незручності, да, та ці лазерні, які використовують недоброзвичливі, да, недобропорядочні нотаріуси. Саме для цього на документах нотаріальних з'явиться QR-код, за допомогою якого ви зможете з єдиної бази підвантажити оригінальну цифрову версію цього документу і порівняти той папірець, що лежить перед вами з QR-кодом, да, з електронною версією оригінального документу, що зберігається в електронному архіві. І якщо вони співпадають, то це показує на подлинність цього документу. Да, і ви можете пересвідчитися, що в цьому паперовому вигляді немає ніяких там перетворень, ніяких там виправлень, да, або якась недостовірна інформація відображається. І саме на це і направлено в оце кодування цих документів для того, щоб кожен громадянин мог перевірити подлінність та справжність цих документів, що лежать перед ним на папірцях. На вашу думку, яка послуга з нових 10 найбільше була потрібна? От виберіть одну. І які ще, на вашу думку, на особисто вашу, бракує ще на ще? Хоча, мені здається, вже, ну, ну, насправді, якби ми з вами розуміємо, що є головна мета Мінцифри, є головна мета нашої держави, це переведення 100% державних цих послуг в електронний вигляд, да, щоб будь-яка послуга, що надається державою, вона повинна надаватися в єдиному місці за, там, за 2-3 кліки, да, як ми кажемо. Таким чином, якщо казати про те, що є на сьогодні, то от саме там послуга шерінгу авто, вона є найбільш актуальною для більшості громадян сьогодні, тому що от ця міграція населення, да, це міграція транспортних засобів, ця можливість якби не робити дублікати технічних паспортів, да, користуватися електронною цю версією, вона є дуже зручною. Але ж якщо казати про 9 мільйонів українців, що перетинули кордони там, спочатку війни, да, і перебували за кордоном, то може версія, англійська версія документів для них саме є найбільш актуальною, да, тому що не всі виїжджали за транспортними засобами, да, вони залишали, і не цих вони є, а паспорт є у кожного. І таким чином електронна версія паспорта, вона є
більш востребовано для них, якщо вони перетинули, да, там, і англійська версія, і їх документи також. От. Якщо казати про майбутнє, то ми сподіваємося, що всі інші документи, що є наших українців, да, офіційні державні документи, вони також підтягнуться в дію, тому що от буквально там були вже бета-тестування і посвідчення учасника бойових дій, да, яке з'являлося в дії таким чином, от ми сподіваємося, що воно також найближчим часом з'явиться в дії. І інші документи, да. І якщо казати там про цифровізацію взагалі, то послуг, то наразі є дуже багато старих паперових послуг або там реєстрів, які в різноманітних міністерствах, да, відпрацьовуються, на сьогодні переведені в електронний вид. І от ми з нашим департаментом, ми працюємо над тим, щоб дуже-дуже багато відбувається оцифровки, переведення послуг саме в електронний вигляд. А це призведе до того, що ще більше можливості нашим громадянам станеться за допомогою єдиного застосунку, використання і, ну, набувати будь-яку послугу, да, вже не треба буде писати там папірці, заповнити заявки та інше. Таким чином, якби резюмуючи, да, чим більше ми позбавимося від паперових наших архівів, паперових наших реєстрів, да, чим більше ми переведемо це в електронний вид, тим простіше буде нам вводити ще нові можливості, нові сервіси для наших громадян, для того, щоб їм було значно простіше користуватися, да, послугами державами. І головне – це не витрачати зайвий час, да, на біготню по кабінетах, стояння в чергах, да, та от марнотратство часу. А час – це головне, що є у людини. А чи проводили ви, можливо, статистику чи якусь аналітику, то важко було все ж почати користуватися дією пенсіонерам? Що от зараз ви бачите? От за останні кілька років побільшало клієнтів, так би мовити, в, ну, дії, скажімо, саме так, в пенсійного віку? Я можу сказати по наших СНАПах та по наших от, там, оточенню, що у нас є, да, то все більше і більше людей похилого віку вже переходять на смартфони. Да, якби вони отримують можливість. Якщо людині складно перейти, або вона там звикла до кнопочного телефону, або вона звертається до СНАПу, і там наші адміністратори в куточці самообслуговування допомагають їй освоюватися з ноутбуком, з порталом Дії, де можна замовити ці послуги. Да. І люди, якщо людина там схибна, склонна до того, щоб змінюватися та використовувати нові технології, то вона буде це робити. І нам приємно бачити, що, як я вже казав, да, багато людей якби набувають спроможності це робити і хочуть це робити, і це приємно. Тому ми от нещодавно обладнали всі наші ЦНАПи куточками для самообслуговування. Там передали їм завдяки там Мінцифрі додаткове обладнання для цих куточків, для того, щоб люди могли приходити і самостійно себе обслуговувати на порталі Дії, замовляти послуги, не навантажуючи адміністраторів ЦНАПу. Адміністратори ЦНАПу консультують, допомагають цьому. Тобто от така от синергія різноманітних підходів, вона допомагає людям різного віку, да, переселенцям, які втратили все і приїжджають на наші території, да, людям похилого віку, люди там з вадами по здоров'ю. Це все в синергії працює, і ми допомагаємо людям освоюватись у цьому цифровому середовищі та здобувати все більше і більше якби навичок. Дякуємо, Іване, а також дуже радіємо такому цифровому розвитку України. Справді, от бачимо, що Естонія вже бере приклад з України і на базі нашої дії таку саму собі дію робить. І так, вважаю, що вона буде не останню країною, яка за нами буде повторяти. Так і є. Я нагадую, що наших гостях сьогодні був Іван Начоловний, заступник голови Дніпропетровської ОВА. Говорили про нові сервіси у дії. Там наразі додатково 10 послуг. Ну, майже 10, і ще деякі наразі ще в розробці. І їх буде іще більше. Телеканал відкритий. Анна Грабанчук, дякую, що нас дивилися.